Російські спецслужби намагалися викрасти український військовий літак. Диверсію планували в Миколаєві. Там терористи завербували місцевого мешканця. Той мав вмовити українських льотчиків викрасти літак за винагороду. СБУ диверсію попередила. Зрадник отримав від іноземних спецслужб завдання встановити контакт з військовослужбовцями повітряних сил Збройних сил України з аеродрому Кульбакіно в Миколаєві, обіцяючи грошову винагороду у розмірі 300 тисяч доларів США.